обережно. На наші гроші полюють крадії. Вони роблять це через наші телефони. У наш час звичайного паролю чи відбитка пальців на мобільному недостатньо, щоб захистити свої персональні дані. Адже злочинці знаходять нові методи, щоб обійти будь-який захист. І роблять це з простою метою. Все дуже банально і просто. Задача – скачати з вашого телефону як можна більше банківської інформації і потім під вашим іменем зайти туди і опустошити ваші електронні кошельки. То які методи використовують зловмисники, щоб вкрасти наші персональні дані? Існує їх чимало. Від традиційних до досить екзотичних. Метод номер один. Дані крадуть, поки ви заряджаєте свій телефон у публічному місці. Ставить на зарядку телефон в аеропортах, ставить на зарядку телефон в общественних містах. Не є хорошим. Чому? Тому що вже є устройства, які дозволяють вот именно в цих зарядках считывать все, що у вас є в телефонах, і цю інформацію використовувати. Тому експерти радять у публічних місцях користуватися не зарядкою, а павербанком. Так безпечніше, і ви зможете підживити свій телефон без жодних ризиків. Метод номер два. Крадіжка за допомогою USB-кабеля. Слідкуйте за тим, до яких пристроїв ви під'єднуєтесь. Адже персональні комп'ютери та ноутбуки можуть бути оснащені шкідливим програмним забезпеченням, яке уражає вже ваш телефон і дає зловмисникам повний контроль над девайсом. Експерти заспокоюють, такий метод є досить дорогим для злочинців. Це трапляється вкрай рідко. Злочинцям для того, щоб вкрасти персональні дані або щоб інфікувати ваш смартфон, існує безліч більш дешевих і набагато більш ефективних способів. Метод номер три. Підключення до Wi-Fi в публічних місцях. Це один з найпоширеніших способів крадіжки наших персональних даних. Тому на вокзалах, в парках, в магазинах та в кафе краще користуйтесь своїм мобільним інтернетом, а не безплатним, але небезпечним Wi-Fi. В крайньому випадку, якщо підключення до Wi-Fi необхідне, встановіть на телефоні спеціальну програму, яка закодує увесь трафік і не дасть злочинцям доступу до ваших персональних даних. Ми, фахівці з кібербезпеки, завжди рекомендуємо, якщо ви знаходитесь у публічному місці, вимикати Wi-Fi і вимикати Bluetooth. Але небезпечною може бути навіть домашня Wi-Fi-мережа. Якщо вона відкрита або пароль занадто слабкий, то є ризик, що ваші недобросовісні сусіди-хакери цим скористаються, під'єднаються до вас та вкрадуть ваші дані. Найлегший спосіб берегтись – поставити довгий та складний пароль. Взагалі можна приховати SSID, ну, тобто ім'я Wi-Fi мережі, просто приховати, щоб вона не була видна будь-кому, а лише тим, хто знає, як вона називається. Метод номер 4. Інфіковані повідомлення. Це наймасовіший та найдешевший спосіб, тому й найпопулярніший серед злочинців. Вам надсилають повідомлення про знижку чи виграш чогось і прикріплюють посилання, за яким потрібно перейти. В жодному разі не ведіться, адже це пастка. Це посилання містить шкідливий код, ви на нього переходите і далі вже запускається процедура там або перехоплення ваших даних, або інфікування вашого смартфону, чи ноутбуку, чи інше. Тобто це найпопулярніший на теперішній день спам той самий, це розсилання в месенджери і так далі. Це дешево і це дуже ефективно. Методи злочинців стають все прогресивнішими, тому будьте дуже уважними. Встановлюйте надійні паролі, не заряджайте телефон в публічних місцях. Не ведіться на відкритий Wi-Fi та в жодному разі не переходьте за підозрілими посиланнями. Інакше ви ризикуєте стати жертвою кіберзлочинців. Крадіжка ваших даних може бути безсимптомною, але в деяких випадках гаджет починає жити своїм життям. Он начнет, во-первых, быстрее разряжаться, во-вторых, иногда самостоятельно включаться, в-третьих, он будет нагреваться, батарея будет быстрее садиться и будет больше глюков в вашем телефоне. Якщо ви вже запідозрили неладне, не зволікайте. Зверніться до кіберполіції. Якщо завдані вам збитки не катастрофічні, просто оновіть свій гаджет та встановіть надійний антивірус. Бережіть свої персональні дані.